залежить її добробут. Чому вона засмучується, коли її втрачає, і отримує також від цього задоволення? Звичайно, це гроші. Гроші людині потрібні завжди. І ввечері, і в день, молодим і старшим, хворим і здоровим, бідним і багатим. Чому ж вони так впливають на наше життя і скільки їх необхідно для щастя? Це «Смак життя». З вами Олена Герасименко, і ми говоримо про гроші. Гроші – це те, що сьогодні турбує людство чи не найбільше. Вони настільки впливають на життя, що багато хто готовий віддати душу дияволові, аби заволодіти грішми. Яка ж сила стоїть за ними, і чи справді за гроші людина здатна на все? Один із найбагатших людей світу, фінансист Уоррен Баффет, заповів своїм дітям лише 1% від своїх статків. Щоправда, ця цифра із 7 нулями. Інші 99 він перерахував до благодійного фонду, аргументувавши це тим, що розумним нащадкам цього достатньо. А якщо вони будуть марнотратними, їм не вистачить будь-яких грошей. Там, де смітять грішми, дуже важко дотримуватись чистоти. Той, хто шукає мільйони, рідко їх знаходить. Проте той, хто їх не шукає, не знаходить ніколи. Моїх грошей мені вистачить до кінця життя, якщо я тільки не захочу щось купити. Я знаю, що для мене гроші не хазяїн. Не жаліюся, не плачу. Є такі, що мають дуже багато і плачуть, що їм мало. А мені є, та є, старе, виходжу з того, що є. Якось нічого, я не переживаю на той рух. Звичайно, якби було більше, було б, напевно, було б краще, але ну що робити? Ми мусимо виходити з обставин. Гроші – це те, що може принести задоволення. Тобто самі гроші – це не задоволення, а те, що на них можна придбати – це задоволення. Найчастіше, яке задоволення ви для себе купуєте? Для себе? Бути разом з коханою дівчиною? Їх завжди мало, їх багато ніколи не буває. Завжди чим більше маєш, тим більше хочеться. Так що, то таке. Ну, для вас гроші – це необхідність чи гроші – це розкіш? Ну, напевно, що розкіш. Що сьогодні маєш 1000 і ти їх розпустила, то завтра, напевно, що 2 будеш мати, теж ти їх розпустиш так само, так, як вчора тут 1000. Без грошей не переживаєш, кажуть, що не в грошах щастя, але в їх кількості. Ну, а так як зараз у нас така зарплата, то грошей здалося, так. Да. Буде гроші, буде все. Нема грошей, нема нічого. Не буде нічого. То гроші зараз нікуди, в наш час. Нікуди не п'яти без грошей. Гроші такої цінності особливої не мають, але коли їх немає, відчуваєш їхній нестачі, то, як ми можна сказати, зупиняє існування, всі мрії, сподівання, якби рушиться одночасно. Точно невідомо, коли з'явилися перші гроші. Вважають, що усе почалося з розвитком торгівлі. В той час існував ще примітивний спосіб обміну, коли не було єдиного мірила всіх матеріальних і духовних благ. Міняли просто домовлений продукт на інший продукт. Процес обміну скрізь відбувався по-різному. З плином часу люди стали виділяти деякі товари, які були більш бажані. На основі них вони оцінювали вартість інших. Скрізь такі еквіваленти були різні. Багато часу пройшло, поки не знайшли такий еквівалент, який би мав вартість, довго не псувався і був зручний у товарних відносинах. Таким товаром став метал. Металеві злитки з'явилися вперше в стародавньому Єгипті. Вони мали вигляд кружечків, кілець, брусків. Метали були обрані ті, які були досить рідкісні і привабливі. Такими стали срібло і золото. Гроші не залишають байдужим нікого. Одні переконані, мали б вони їх більше, життя було б щасливішим. Інші, у яких грошей вдосталь, постійно стурбовані тим, як їх не втратити або ж примножити.
можна знайти людину, яка була б задоволена тим, скільки грошей у неї на рахунку. Дякую. Перший банкомат був встановлений 27 червня 1967 року на півночі Лондона у відділенні Британського банку. Винахідником його був шотландець Джон Шепард Барон. Пластикових карток в той час не існувало. І для зняття грошей використовували спеціальні ваучери, які треба було заздалегідь отримати в банку. Проте за переведення готівки банк не отримував комісію. Через кілька років інший шотландець Джеймс Гудфеллоу придумав використовувати секретний пін-код для захисту від несанкціонованого доступу до банківських рахунків. А перші пластикові картки з магнітною смугою з'явилися у Сполучених Штатах Америки. У 2000-х роках при виробництві банкоматів почали застосовувати нову технологію, яка полягала в тому, що готівкові гроші, внесені одним клієнтом в банкомат, можуть бути отримані на руки іншим клієнтом. Гроші – це не просто готівка, яка дозволяє нам купувати різні речі. За гроші ми можемо купити освіту, безпеку, можемо продовжити молодість, насолодитися часом під час відпочинку і розділити його з друзями. Маючи всемогутні паперові купюри, ми допомагаємо тим, кого любимо, ми відкриваємо світ і даруємо майбутнє своїм дітям. Гроші можуть бути символом усього найкращого, але разом з тим гроші – це корінь усіх наших проблем. Гроші потрібні навіть для того, щоб без них обходитись. Гроші, якими володієш – знаряддя свободи, якими хочеш заволодіти – знаряддя рабства. Золото вбило більше душ, ніж залізо тіл. У східній філософії я прочитала одну цікаву притчу. До мудреця підійшов один чоловік і запитав, чи правда, що гроші змінюють людей. Мудрець підвів його до вікна і запитав, що він бачить. Той відказав, бачу натовп. Тоді мудрець підійшов до дзеркала і запитав, а що бачиш зараз? Бачу себе, відказав чоловік. На що мудрець відповів, вікно і дзеркало роблять зі скла. Проте варто додати трохи срібла, і ти побачиш тільки себе. Має бути гармонія. Гармонія матеріального і духовного світу. Однозначно. Матеріальний світ для мене цікавий рівно настільки, щоб відчувати себе вільною людиною. І дозволити собі ті ж самі культурні цінності і удосконалення в професійному відношенні, щоб це реалізувати. Скільки потрібно, щоб відчувати себе щасливим? От суму можете назвати? Україні? В залежності від потреб. Від потреб суму. Ну, я думаю, що для людини інтелігентної, середнього рівня, я думаю, що ця сума повинна була складати в Україні. Я думаю, що мінімум приблизно 5 тисяч, можливо, гривень. Для того, щоб себе реалізувати, жити і культурними цінностями, і матеріальними. Це мінімум. Це правда. Коли їх достатньо на самі такі необхідні потреби, там на одяг, їжу хватає досить, можна на якийсь відпочинок, то в принципі не відчуваєш того, що вони для тебе щось означають. А коли не вистачає, то тоді відчувається, що треба. Гроші – це засіб існування, якщо так грубо кажучи. Але набагато краще, коли панує якісь більш такі сімейні цінності, коли гарні стосунки в родині, гарні стосунки між чоловіком і жінкою, коли щасливі всі. Без них нічого не можна купити, нікуди не можна поїхати. Скільки коштує таке задоволення, яке у вас на ручках? Це не моє, я не знаю. Деньги – це все в нашій житті зараз. Такий час, за все треба платити. Не тільки за товари, взагалі за поступки, за все. Тобто це щастя чи це засіб для існування? Ні, це є засіб для існування. Це не є, як то кажуть, саме головне. Тобто не означає, чим більше в тебе грошей в гаманці, тим ти щасливіше? Ні, це не означає, ні. Є інші цінності в житті, як гроші. Але гроші потрібні
тому що за все треба платити. А скільки у вас зараз є в гаманці грошей? Ну, тисяча. Тисяча є на потреби, які маю зараз потратити. А наскільки вам вистачає цієї тисячі? Ну, на сьогоднішній день хватить. Гроші – це свобода, яка визначає наш статус у суспільстві. Інша річ, як людина справляється з цією свободою. Знайомтесь, гість програми «Смак життя» – бізнесмен Володимир Шинке. Добрий день. Вас приємно, дякую. Ви з грішми на ти чи на ви? Я з грішми досить обережно. Я стараюся з ними бути на ви, більше я би сказав. На ти це є дуже фамільярно. Навіть не фамільярно, це дуже близькі стосунки. Я з грішми тримаюся так на відстані. Стараюсь. Але гроші вас люблять? Чи все ж таки ви любите гроші? Ну ви знаєте, це напевно обоюдна любов. Це гроші чи мене люблять? Ви знаєте, чи я їх люблю? Я навіть так не думав над такими питаннями. Ну і є, та й добре. Як нема, то їй хочеться мати, але щоб це було любов, ні, це просто як, ну, якась певна необхідність. Ну, але у вас були часи, коли у вас не було грошей? Були. Були. Це були важкі часи. Але вони пережилися. Звичайно, що я не робив з грошей Бога. Гроші є певна якась самоціль? От, наприклад, років 10 чи 20 назад ви собі казали, от якщо я зароблю там стільки-то, стільки-то тисяч, це я досягну свою ціль в житті, або я стану щасливим. Самоціллі заробити якусь певну кількість грошей ніколи не було. Була інша ціль. Була ціль просто їх заробити чим побільше, звичайно. Це була така, знаєте, юнацька мрія, добитися, закінчити навчання, працювати, до чогось доробитися, до якихось певних статків. Але щоб сказати, що це було, ну, ціллю такою стати і заробити їх чим більше, я таким навіть не думав. Я просто працював, Бог дав можливість там дійти до якогось певного рівня в бізнесі та й все. А такої цілі, щоб заробити там якусь певну суму, ні, ніколи. Добрий день. Привіт, Оленка. Хочете на згадку зробити нам? Зроблю, чого ж не зробити. Добрий день. Настрій залежить від настрою вашого гаманця? Колись залежав, зараз ні. Тобто незалежно, чи він гаманець повний, чи порожній? Ви знаєте, я зараз чомусь... Колись так, я сказав, що були пріоритети, там, заробити гроші, такі юнацькі мрії. Зараз я працюю як задоволення. Знаєте, от одна людина от отримує задоволення від горілки, друга від чогось. А я отримую задоволення того, що в мене є робота, що я чимось займаюся. Оце мені дає найбільше задоволення. Результат цього є гроші, ну, але це не є така, як я казав, ціль чи ще щось. Я працюю заради того, щоб працювати, щоб отримувати задоволення. От одні люди там люблять йти в казино, наприклад, так,
заради того, щоб от, адреналіну лишнього чи ще щось. А в мене наоборот, а я люблю щось творити. Ні, я їх не я не економлю. Я кошти не економлю. Нас, чесно кажучи. На чому не економити точно? А на чому можете зробити? На чому я не економлю точно, це на своїй сім'ї. Що це значить? Я хочу своїм дітям, поки їм є потрібно. Я вважаю, що дітям батьку потрібний до років 12-15. Потім вони вже. На них робить вплив школа, суспільство, будь-що. Я зараз стараюся не економити на своїх дітях. Хочу їм показати, який прекрасний наш світ. Показати нашу Україну, показати про можливості навколишні держави, все. Щоб діти побачили, як люди живуть. Щоб вони пам'ятали, так, з дитинства їм щось сформувалося, як виглядає цей світ, який він прекрасний. Оце в мене зараз ціль. Бо на це я не економлю, на це я не заощаджую. На що вам не шкода грошей, але для себе? Ви знаєте, я буду з вами відверти, щоб там дороге авто чи ще щось. На що я собі, на що я, чесно кажучи, на що я собі не заощаджую і можу витратити гроші, це на подорож. Я дуже люблю подорожувати. Якби я не мав того, що я маю, то певного того мінімуму, який я собі маю зараз на сьогоднішній день, я б багато, можливо, я б більше на ці гроші звертав увагу. Да, а можна поцікавити, скільки зараз є вашого гроші? Може, це трошки буде не тактовно? Ну, просто витягніть і покажіть. На сьогоднішній день... Можливо, без церемони з мого боку, але от скільки коштує ваш день? Ну, зараз я вам скажу. Ну, день скільки вартує? Так, ну, він набагато менше вартує. Купюр, ну, в мене тут зараз десь є гривень 400-500. Цих грошей достатньо на сьогодні? Ну, їх достатньо на довший час, як на один день. Я, наприклад, я не є, скажімо так, людиною, яка... економить чи ще щось, я не є жадний до грошей, а я просто небагато їх трачу. У мене ліміт потреб лімітований. Скажімо так, я не отримую задоволення від дорогого одягу, від дорогого автомобіля якогось там за великі дуже кошти. Я маю все те, що мені потрібно для зручності. Це основне. Я роблю собі життя зручним. Ну, найдорожча ваша покупка? Найдорожча моя покупка? Це, напевно, той будинок, який ми збудували з сім'єю, ну, який я збудував для своєї сім'ї. Це найдорожча була моя покупка, яка була з нами, ну, скажімо так, з мною продумана, мною дизайн зроблений, який ми будували декілька років, збудували. Це найдорожча покупка. Ви зараз на авто? Так. Можливо, прокатаємось? Прошу. Ви довший час провели в Сполучених Штатах Америки, ви там навчалися. Так, було колись така частина моєї історії. А тепер скажіть, чи бізнесменами народжуються? Багато хто, я знаю, просто стали випадково. Як випадково? Попали в певний час, в певне місце і стали багатими. Мені дуже в житті допомогло, це перше, це дуже хороші знання, виховання моїми батьками. Я виріс в сім'ї, де до грошей не ставились, як до чогось дуже великого, але до чогось, що треба цінувати і шанувати, якщо вони є, щоб до них ставитись бережно, скажімо так. Це також мені дуже допомогло. А основне, я вважаю, що на все є Божа воля. Великі гроші для вас – це і в першу чергу великі зобов'язання. Це істина. Великі гроші пов'язують великі зобов'язання. Чому? Ми, наприклад, вчимося в школі, в інститутах. Небагато стає успішними бізнесменами, небагато стає бізнесменами, але ця кількість людей, які відрізняються кількістю грошей в гаманці від інших, напевне, для чого їм Господь дав їх, щоб він їв більше м'яса чи краще вдівався, то я думаю, що ні. Напевне, задум Господній був так, щоб ця людина пройшла це випробування цими грошима. Тобто, чи зможе вона поділитися цими грішми, так? Чи вона зможе які їх... вона отримала як подарунок? Ну, от, гроші за собою... В майбутньому вони створені так, на мою думку, що гроші створені як спокуса, яка породжує нові спокуси. Є в моєму розумінні найбільші три спокуси – це є гроші, влада і жінки. З 10 людей, яких запитати, для чого створені гроші, кожен скаже – для розрахунків, для обміну товарів, для статусу. Та ні, це за дуже просто було би.
Якщо вони були для обміну, для самого такого, самих необхідних речей, люди би так за ними не бігли. От на сьогоднішній день кожна людина хоче мати гроші, хоче. А далі потім один прекрасний момент думає, все життя я віддав цьому бушку, який я назвав гроші. І що я з цього скористав? Це найболючіший момент, який мене змінив в один прекрасний день, який я був також десь залежний цього. Гроші завжди роблять гроші. В якій країні найкраще заробляти гроші? З мого досвіду, я мав бізнес як бізнесмен, я тільки мав бізнес в Україні, тому я можу сказати, що в Україні можна мати бізнес і можна заробляти кошти. Звичайно, тут важко. Важко, бо тому що постійно ти як не знаєш, що очікувати. Ну, зараз, на сьогоднішній день, я скажу як бізнесмен, на сьогоднішній день мені зараз саме краще. Зі всіх минулих, чому? Бо тому що зараз стало все дуже чітко. Для мене от, бізнесмен – це людина, яка має думати перше про заробітні плати, друге – про свій здобуток, заробітні плати, і третє – про податки. Зараз все стало дуже чітко з податками. Заробітними платами стало все дуже чітко. Звичайно, в мене не є такі прибутки, які були колись, криза трошки і відбилася, але для бізнесу умови створені зараз дуже непогані. Життя, рівень життя в Україні, звичайно, можливо, гірше від тих держав, там, де я був. Але як бізнес мати, на мою думку, найкраще було в Україні. Він був найбільш в певний час, до 2008 року, найбільш прибутковий. Зараз важче. Ви зверніть увагу, всі купували хороші автомобілі, будинки, люди брали кредити, все, телевізори, все. Тут в один прекрасний день, гоп, і все, і зупинилося. Так що дати відповідь остаточно, в Україні не можна мати непоганий бізнес, все. Як буде далі, важко судити. Ви хороший порадник, до вас часто звертаються за порадою. Як заробити гроші, куди гроші вкласти? Людині перший крок в бізнесі дуже важкий. Люди дуже часто роблять помилки, втрачають великі кошти. На мою думку, що треба допомагати всім, до мене звертаються. Я в міру своєї можливості завжди стараюсь допомогти. А є у вас така порада, яку ви використовуєте для усіх? Найперша моя порада в бізнесі, це ким не навчив один вчитель, коли я навчався за кордоном. Це правило бізнесу номер один. Будь-який бізнес потребує певного рівня. Бізнес потребує капіталу вкладень кредитних, потребує кредитних ресурсів. І я вважаю, що є таке правило, яке мене навчили, що потрібно завжди брати рівно стільки кредиту, щоб вийшовши з банку, бути готовим, що ці кошти у вас вкрали. Що це значить? Щоб не розраховувати на ці кошти, як на останні. От я з них зароблю і віддам, і все. Треба мати рівно стільки, щоб взявши кредит, бути в змозі іншими своїми надходженнями перекрити ці зобов'язання. Це правило в бізнесі номер один – не розраховувати на кошти тільки кредитні. Тому що більшість бізнесів не справилися. Чому люди збанкрутували і бізнеси банкрутували? Через те, що люди не розрахували свої можливості. Оце є таке в бізнесі моє правило номер один. І інше – реально оцінювати себе. Це вже наступне. Реально оцінювати свої можливості. Якщо хтось створений бути добрим поваром, хай буде поваром. А хто будівельником, хай буде будівельником. Але не повинен людина, яка повар, будувати, а людина, яка вчилася на якусь іншу посаду, йти в то, що він вважає, що можна скоріше заробити. Кожен має відповідати своєму реальним своїм можливостям. Вас часто запрошували, ну принаймні не знаю, чи зараз запрошують, різні фірми чи структури бізнесові для аналітики, так? Такої було, так. Внутрішньої. Так. І от що ви найперше аналізуєте? Я мав можливість отримати хорошу освіту. Якщо я можу, скажімо так, вивчивши певний термін діяльності компанії, вивчивши їхні витратні статті, вивчивши доходні статті, я можу допомогти, зробивши якийсь макро- чи мікроаналіз цієї компанії щодо розвитку, щодо кращих можливостей ведення бізнесу, щодо кращого, скажімо так, збільшення швидше капіталу, можливості використання реальних своїх ресурсів для того, щоб збагатитися. Звичайно, мене певні мої знання, які я здобув, використовували, також мій досвід використовували. Ну, що можу, то допомагаю. Кроки в бізнесі бувають і хибні,
і вдалі, коли людина робить хибний крок, вона думає, все, і от тут вже все, закінчилось. Головне не зупинятися, вірити. Сьогодні зупинятися легко, треба далі продовжувати, продовжувати, продовжувати. Як тільки машину зупинити, вона вже не рушить. Це закон бізнесу, дуже все просто. Хто краще може заробити гроші, чоловік чи жінка? Якщо б я не мав такої дружини, яку я маю, я б, напевно, не був таким успішним бізнесменом. Це я хочу сказати зі всією відвертістю. Тому що коли треба було приймати важливі рішення, от, я дійсно були моменти, що я вагався, чи так зробити, чи так. Я мав дуже доброго порадника, свою дружину, яка мене у всьому підтримує. Тому, щоб я сказав, що я вдалий бізнесмен, це неправда. Ми вдалі бізнесмени, я і моя дружина. Коли ти маєш щасливу сім'ю, що це найважливіше, тоді ти працюєш з більшим навіть віддачею. Ти хочеш ще краще, ще краще, бо ти бачиш, як це виходить. Як твоя сім'я тішиться з твоїх здобутків, з твоїх радостей і підтримує тебе, коли тобі є важко. Чи у багатих людей багато друзів? Дружба, якщо вона прив'язана до такого грошей, це вже є не дружба. Ну, побільшало у вас друзів у вашому житті? Ні, в мене поменшало друзів. Тільки я став успішний в певних своїх справах, в мене їх дуже кардинально зменшилося. Ви вірите в легкі гроші? Кажуть, легко прийшли, легко пішли. Це істинна правда. Хто здобув кошти легкою працею, він їх легко втрачає. Він не має ціни. Знаєте, будь-що має свою вартість. Навіть ті самі гроші мають вартість. І в чому можна оцінити вартість грошей? У тому, як людина з ними поводиться. Якщо вона не має, не відчуває, що вони є вартість для неї, вона їх легко і тратить. У Сполучених Штатах Америки провели опитування серед людей, що виграли в лотерею великі гроші. Виявилося, що більшість з них витратили їх на алкоголь, розваги і наркотики. Лише невеликий відсоток зумів впоратися з подарунком долі. Вони цікаво скористалися грішми, поліпшили своє життя і поліпшили його тим, хто цього потребував. Недарма кажуть, як легко чи важко гроші дістаються людині, так само легко чи важко вона з ними розлучається. Отож, легкі гроші легко витрачаєш, а якщо вони зароблені важкою працею, 100 разів подумаєш. Гроші дозволяють в певних моментах життя порушувати правила? Це є спокуса порушити правила. Я просто стараюся правила не порушувати. Скажімо так, якщо вважати, що якщо маєш гроші, ти можеш дозволити собі будь-що і будь-у чому не наказане, це є неправильно. Гроші – це є одне, закони – це є інше. Треба просто жити по певних правилах і законах, не вважаючи, яка в тебе товщина твого гаманця і твої можливості. Чому великі гроші є не у всіх, як ви думаєте? Чому до одних вони пливуть, від інших вони втікають? Треба кожного запитати, хто хоче стати багатим, а що ти зробив для цього? Ми всі хочемо, знаєте. Лежачи на ліжку, можна стати багатим. Ну, тоді треба грати в лотерею, а може і повезе. А що людина? Кожен ходить, знаєте, і думає, що він стане багатим. Багато про так думає. Я вважаю так. Тобі дано відповідь за це. Поможи іншому. Тому що Господь тебе для цього обрав. Він Господь дав тобі цей талант. Скористайся ним так, щоб тобі ніколи не було потім соромно, а особливо потім, коли тебе за це спитають, що ж ти з тим талантом зробив. Великі гроші – це великий, продовжить фразу, будь ласка. Великі гроші – великі спокуси. Ризик? Ні, ризик. Ви знаєте, хто їх заробив? Раз. Якщо він втратить, він знову їх заробить, тому що він знає, як їх заробити. Хочу ще сказати одне. Дуже важливий момент. Не поміняєте, хто має ціль стати бізнесменом, не поміняйте це на свою сім'ю, на своїх батьків, на своїх близьких. Гроші. Що це значить? Не зробіться байдужими до того, що є найважливішим. Ми маємо ліміт своїх потреб. Бачите, ми зараз їдемо на одному авто, ну 10 нам не потрібно, правда? Мені також. Одного мені достатньо, який я маю. Знаєте, маючи певний мінімум, маючи певний будинок, чи квартиру, чи певний автомобіль, віддайте те, що дійсно свій час, віддайте тому, що дійсно вартує. Віддайте його своїй сім'ї, родині і близьким. В чому смак життя? Смак життя у напевно у житті. Ну що ж, приємно було познайомитись. Дякую. Дякую вам.
я не знаю таку професію, на жаль, зараз в Україні, зарплата якої дозволила б людині жити достойно. Я такої професії не знаю. Можливо, бізнесмени в цьому напрямку. На державному рівні я такого не знаю. Я таку професію, на жаль, не знаю. На першому місці це любов. А гроші будуть. А скільки коштує сьогодні любов? Безплатно. Любов не можна в грошах вимірювати. Щастя залежить, як їх тратити. Треба розумно тратити, тоді кількість не саме головне. А скільки щодня потрібно для щастя? Тут у кожного свої мірки. Так як я 17-річний, я переважно їх витрачаю на розваги, тому що молодість якраз для цього і створена. А скільки сьогодні коштують розваги? Наприклад, щодня, скільки потрібно, так щоб відчувати себе, що ви є задоволені від життя? Насправді я не можу витрачати кошти так, щоб бути повністю задоволеним. Тому що скільки б їх не було, хочеться більше. Але я люблю на коньках покататись, 25 гривень по студентському, мені на день взагалі, це просто ідеально. Ще потім перекусити після того, там в якійсь піцерії, там теж гривень 20, і якраз добре. А це ваш підзаробіток у цьому новорічному костюмі, він вам дозволить якось примножити деякі розваги чи ні? Тут в мене є конкретна ціль, я хочу поїхати до друзів на Східну Україну. Гроші заробляють мої батьки. А тобі подобається тратити гроші? Ні. Ти любиш їх заощаджувати, економити? Так. Гроші – це засіб, в першу чергу. Засіб, який дає можливість почувати себе людиною вільною. От і заради того людина йде в неволю, щоб їх заробити. Залежність від грошей має бути поміркована. Погано, коли їх немає, але й погано, коли надто багато. Кажуть, гроші – хороший слуга, але поганий господар. Наскільки ти скупий або щедрий, так і вибудовуєш стосунки з людьми. Отож, гроші – добро чи зло – обирає для себе кожна людина зокрема. Гроші дарують свободу, а надто великі можуть загнати в ярмо. На власну свободу потрібно довго і ретельно працювати, а жадібність до грошей, страх їх втратити – це вбивці вашого часу, сил та енергії. У пошуках зеленого щастя головне – не втратити голову. Якщо без мільйона доларів ви нещасні сьогодні, то чи при його наявності щастя знайде до вас дорогу? Лише підкреслити ваше щастя, але не створити його. Принаймні, за гроші ви можете придбати авто і вирушити на його пошуки. Навчіться бути задоволеними і щасливими. Якщо ви багата людина, залишайтеся нею. Якщо у вас грошей не вдосталь, змініть своє ставлення до них. Можливо, саме після цього вони оберуть, власне, ваш гаманець. Це був смак життя. Достатку вам. Побачимось.